У Світловодську, що на Кіровоградщині, горить сміттєзвалище. Міський полігон димить вже тиждень. 4 доби рятувальники за допомогою спецтехніки засипають та ущільнюють відходи. Більшу частину займання вже вдалося локалізувати, однак регулярно з'являються нові осередки тління. Техніка з Кропивницької пожежної частини, провезено бульдозер, оскільки бульдозера в місті нема, на висічному ходу з близького резервного фонду їм надано пальне для заправки трактора, пальне для заправки пожежної машини. Намагаємось зараз підійти, зробити під'їзди до місця загорання. І ще є велика проблема, що загорання відбувається від газів, які скопичуються на глибині більше 10 метрів. І це дуже велика проблема.